Слухання, на мою думку, це є основа духовного життя. Якщо так про духовне життя, якщо захотіти сказати одним словом, основа духовного життя – це вміння слухати. Десь в цьому відображається так, якби головна риса духовного життя – це слухання. Навчитися слухати Бога. Бог говорить, Бог є словом. І духовне життя – це навчитися слухати. Слухати серцем, слухати умом, слухати волею, розпізнавати волю Божу. Але слухання – це теж це стосується в тій самій мірі і себе. Навчитися слухати себе, хто я, звідки я, що зі мною зараз відбувається, це слухати свої почуття, розпізнавати, ні? Емоції, свій стан духовний. І також слухання стосується відносин з іншою людиною. Слухати іншу людину – це приймати іншу людину. Слухати іншу людину – це любити іншу людину. Слухання у спільноті, у міжлюдських відносинах, взаєминах, здається, це є основа духовного життя, співіснування, спілкування, і зростання. Якщо немає слухання, немає зустрічі. Слухання, можна сказати, це є ключ до зустрічі. Зустрічі з Богом, з собою і з другою людиною. Слухання нас вчить сам Господь Ісус Христос, який є такою іконою слухання. Вчителем слухання. Він слухає Отця, він слухає Духа, Ісус, який перебуває у спільноті любові з Отцем, з Духом. І Ісус, який перебуває в єдності з собою, він розпізнає, що хто він, син Отця. Особливо в Євангелії від Іоанна він постійно говорить про це розпізнавання, своєї єдності з Отцем, з Сином, я і Отець одне. І Ісус, який слухає спільноту апостолів і силу народу, яка за Ісусом постійно ходить. Ісус, хоча є Словом, але в першу чергу для мене Ісус – це є вухо. І через вухо Ісус, через вухо, власне, проявляється ця любов. Ісус, який вислуховує своїх учнів, намагається Ісус вислухати теж фарисеїв, їх прийняти, полюбити, але вони закриті. Ісус промовляє, Ісус проповідує. Натомість, на мою думку, Ісус через слухання він не менше проповідує. Якщо споглянути на приховане життя перші 30 років Ісуса, то це є таке суцільне слухання. Ісус, хоча є Господь, він 30 років смиренно слухає Отця і зростає в мудрості. Коли ми у Луки зустрічаємо Ісуса в храмі, там Лука говорить, що Ісус повертається і зростає в мудрості і далі слухає. Слухання для духовного життя, здається, кожного християнина воно має таке фундаментальне значення. Без слухання, яка є можлива молитва? Що таке молитва, якщо так запитати? Добра молитва – це слухання. Господь нам дозволяє
виговорюватися. І Господь прагне, щоб ми виговорювалися, щоб ми виливали свою душу. І Ісус заохочує, Ісус запитує учнів, чого шукаєте, ким я є для тебе, розкажи, як це довго тривало, ця одержимість. Батька запитує про одержимість сина, розкажи. Але Ісус нас спонукає десь до слухання. На мою думку, основна риса досконалої молитви – це є слухання. Слухання, яке переходить в прославу. Молитва прослави, молитва подяки, наприклад, молитва святої літургії – це є молитва святої меси, це є молитва прослави, це є відповідь. Свята літургія – це є відповідь, подяка за почуті благодаті, за розпізнані благодаті. Людина, яка зустрічає, розпізнає Божу славу, вона, власне, слухаючи, споглядаючи, людина, яка розпізнає Божу славу, прослава, яка йде після слави, це є відповідь. Це є відповідь. Тому десь слухання, мені здається, це є щось, що нам дозволяє зустрітися з славою, зустрітися з Божим Словом. Боже Слово – це є слава. Боже Слово, яке виходить з уст Господніх, це є Божа слава в Слові Божому. Тому вухо, яке є відкрите, серце, ум відкриті на Боже Слово через вухо. Я приймаю цю славу, і прослава – це є відповідь. Тому десь слухання – це є у міжлюдських відносинах. Слухання творить спільноту. Чому дуже часто між людьми є такі конфлікти, між батьками і дітьми у подружжях? Чому такі конфлікти? Бо відсутнє слухання. Слухання – це є ці двері, це брама, це вікно до серця іншої людини. Якщо ми один одного хочемо навчати, деколи запльовувати словами, якщо є відсутнє слухання, це є перешкода. Це є дуже часто пекельна перешкода, тому що людина відмовляється від головного покликання. Мій співбрат Сильвано Фаусті одного разу так сказав, що людина є сотворена, щоб бути вухом. Це покликання людини бути вухом, не словом. Слово – це Господь. Хоча він є словом, він слухає. То скільки я, людина, маю право говорити? Покликанням людини є бути вухом. Нас Бог сотворив, нам дав два вуха. Це означає, що маю перш за все слухати. І не почувши, краще не відкривати своїх уст, тому що слово буде тоді руйнувати.